Наразі управлінням Держпраці у Сумській області проводиться ґрунтовна робота щодо подолання незадекларованої праці на підприємствах Сумщини. Щомісяця інспекторами праці управління проводиться понад 100 інспекційних відвідувань з питань порушення трудового законодавства, з яких 50% – це інспекційні відвідування, які стосуються виявлення неоформлених трудових відносин. Чіткий перелік підстав для проведення інспекційних відвідувань, затверджений порядком здійснення контролю за додержанням законодавства про працю, який затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 295 від 27 квітня 2017 року. Зокрема, по-перше, це стосується звернень працівників щодо порушення суб'єктом господарювання відносно них їх трудових прав. Також підставою для проведення інспекційних відвідувань є звернення фізичної особи щодо порушення роботодавців і відмови ним офіційного працевлаштування такої особи. Також однією з підстав є рішення суду або звернення і повідомлення правоохоронних органів про порушення законодавства про працю суб'єктами господарювання Сумщини. Роботодавцям слід пам'ятати, що при наявності інформації про факти порушення трудового законодавства заходи державного контролю проводяться незалежно від кількості раніше проведених інспекційних відвідувань. Статтею 16 Конвенції Міжнародної організації праці номер 81 1947 року передбачено, що інспекції на підприємствах проводяться так часто і так ретельно, як це необхідно для забезпечення ефективних засобів правових норм. В той же час слід пам'ятати, що офіційне працевлаштування – це важливо. Кожна людина має право на працю, яку вона обирає вільно або на яку погоджується. Це закріплено статтею 43 Конституції України. Для працівників, які вже працюють або які мають намір працювати, важливо розуміти, що офіційне працевлаштування – це певна гарантія роботодавця соціальних, економічних та інших прав працівника. Небезпека тіньової зайнятості, вона полягає не тільки в тому, що бюджет недоотримує кошти у вигляді сплати податків та відрахувань до Пенсійного фонду України, а й в тому, що громадянин ризикує втратити право на пенсію або на його частку. Він позбавлений права на відпустку, на виплати в разі тимчасової непрацездатності. Відсутні гарантії пов'язані з навчанням, вагітністю. Звертаємо увагу, законодавець чітко визначив, що за використання праці неоформлених працівників, незалежно від факту усунення порушень, до суб'єктів господарювання застосовуються заходи впливу. По-перше, це адміністративна відповідальність, передбачена частиною 3 статті 41 за фактичний допуск працівників без належного оформлення трудових відносин. До роботодавця застосовується відповідальність у вигляді штрафної санкції від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також, відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, за фактичний допуск працівника без належного оформлення трудового договору або оформлення громадянина на неповний робочий час у разі виконання роботи повний робочий час – та виплати заробітної плати без нарахування єдиного соціального внеску та повідомлення відповідних органів Державної фіскальної служби, накладається штраф у 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на день виявлення порушення за кожного працівника. Наразі ця сума становить 111 960 гривень. При цьому суб'єктам господарювання варто пам'ятати, що створення перешкод в діяльності інспектора праці несе за собою також адміністративну і фінансову відповідальність. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, статтею 188.6 передбачено, що невиконання законних вимог інспектора праці або створення перешкод в діяльності тягне за собою штраф у розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Також безпідставний недопуск інспектора праці загрожує штрафом у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на день інспекційного відвідування. Це передбачено статтею 265 Кодексу законів про працю України. Але якщо ж контрольний захід був пов'язаний з виявленням неоформлених працівників, то розмір штрафу за недопуск становить вже 100 мінімальних заробітних плат. Задля уникнення порушень трудового законодавства і роботодавці, і працівники можуть звернутися за консультацією до фахівців управління Держпраці у Сумській області за адресою місто Суми, вулиця Сірка, будинок 10, контактний телефон 60 70 76.